Усім привіт! Що тут коїться? А тут все просто. На цьому тижні до Андрія завітала муза і надихнула на новий кулінарний подвиг. Отже, сьогодні ми розкриємо справжні секрети приготування цілого барана на вертелі і як зробити власноруч найсоковитішу шаурму. Дякуємо, що залишаєтесь тандемно, ставите вподобайку і пишете гарні коментарі. Це чудово допомагає популяризувати україномовний контент на YouTube. Неможливо виграти лотерею, не купивши квиток. Неможливо засмажити баранчик, не нарубавши дров. А нам наразі потрібна буде величезна купа дров, бо готувати будемо довго. Але це варто того. Скоро все побачите. Щоб приготувати ягнятину, зробимо конструкцію з вертелем. Для початку зварюємо каркас. Приєднавши ємність, для скапування м'ясних соків скорочуємо залізні прути з обох боків. Далі вставляємо стрижень тонший по діаметру. Зробивши мітки, прибираємо зайву довжину. Приварюємо дуги у формі півмісяця по обидві боки. Перевертаємо конструкцію. А тепер фарбуємо. Давайте побудуємо вертикальну піч. Біля неї влаштовуємо вертел. А тепер давайте перевіримо, як все працює. Накидаємо хомут. І включаємо мотор. Все працює просто чудово. Тепер настав момент не лізти на рожен, а краще розкрити секрети найкращого маринаду для баранини. Беремо 10 апельсинів та розрізаємо на 4 частини. Знімаємо шкірку. Вмикаємо соковитискач і відправляємо у нього апельсини.
тепер беремо 4 лимони. Вичавлюємо з них сік. І додаємо його до апельсинового. Залучимо пучок свіжої та ароматної м'яти. Давайте з неї також зробимо сік. Поєднуємо м'ятний сік з цитрусовим. Беремо готову суміш приправ для м'яса і висипаємо у ступку. Щоб розкрити аромат спецій, подавимо їх товкачиком. У цій суміші є коріандр, зерна білої гірчиці, куркума, гранульований часник та перець чілі. Додаємо приправи у маринад і вливаємо 250 мл оливкової або соняшникової олії. Залучаємо сіль. А тепер цукор. Суміш перців тут буде доречною. Все перемішуємо. Приносимо тушку молодого барана, вага якого 14 кг. Обпалюємо зайве волосся. Відділяємо нижню частину лопатки по суглобу. Вона нам знадобиться пізніше. Беремо велику ємність і в неї поміщаємо баранячу тушку і курей. Все заливаємо маринадом. Втираємо. І залишаємо маринуватися на 12 годин у прохолодному місці, час від часу перевертаючи м'ясо. Зранку раненько розтоплюємо піч. Спочатку складаємо дрова. А тепер розпалюємо. У великий казан наливаємо соняшникову олію. Щоб не втрачати час, розтопимо і другу піч. В таку прохолодну погоду біля вогню приємно знаходитися. А у вас яка зараз погода за вікном? Першими підсмажимо курчат. Поміщаємо їх на шумівку, так безпечніше. І занурюємо їх у гарячу олію. Смажимо 3 хвилини до утворення красивої золотавої скоринки. У вас вже з'явилося питання, а для чого тут 2 курки? Не поспішайте, скоро все покажемо.
Правда, вони дуже гарно виглядають? А тепер переносимо маринованого баранчика. Насадивши його на рожен, вставляємо вертел у пази. А ось вам і відповідь, для чого були потрібні кури. Кладемо їх всередину тушки. Далі закріплюємо кісточками живіт. Включаємо наш механізм і підсовуємо м'ясо ближче до вогню. А тепер ще один секрет соковитої баранини. Готувати потрібно довго, а точніше 7 годин. Зливаємо залишки маринаду у миску. І розмариновим пензлем регулярно змазуємо баранячу тушку. Це якась магія. Ми вже на фінішній прямій. Внутрішня температура м'яса має бути від 65 градусів за Цельсієм. Після відпочинку температура підніметься ще на 5 градусів. Вимикаємо вертел. Переносимо ароматне м'ясо на стіл. Розкручуємо тримач і знімаємо. Знову розкручуємо. А тепер перебираємо тризуб. Надалі витягуємо вертелюх. Розкішна баранина заслуговує на Оскар. Скоро будемо вечеряти. І правда апетитний хвостик. Перевертаємо баранячу тушку на спину. І прибираємо смачні фіксатори. Цікаво, які там курочки. Точно, що гарячі. До них скоро повернемося. А тепер відріжемо баранячу лопатку.
краса. Таке відчуття, немов виграли у лотерею. Неможливо стриматися. Нарізаємо м'ясо на менші шматки. Беремо лаваш і розрізаємо. На лаваш кладемо м'ясо, які соковиті та ласі шматочки, ще й пахнуть димком. Страву підсмачуємо сіллю та перцем, яскравою, злегка гострою аджикою, та скручуємо шаурму. Приготування цілого барана потребує багато часу. Але коли ви це спробуєте, то розплавитесь, немов віск, від задоволення. Повернімося до апетитних курочок. Вони приготувалися і залишились соковитими. Давайте спробуємо куряче м'ясо з аджикою. Смакота! Вищий клас! Рекомендуємо повторити. А на сьогодні все. До зустрічі. Пока!